Доброго дня, шановні учасники, шановні гості сьогоднішнього форуму. В першу чергу я хочу передати вітання від голови Харківської обласної державної адміністрації Айни Тимчук і побажати всім нам плідної роботи. Всі ми розуміємо, що Харківщина – це промисловий, науково-технічний, освітній і культурний центр України. Сьогодні ми вже бачили продукцію наших потужніших підприємств Харківщини і можемо стверджувати, що на Харківщині можна виробляти майже все. Літаки, танки, турбіни, товари народного споживання, будь-яку техніку. На таких заходах люди не тільки дивляться на продукцію, знайомляться, люди починають співпрацювати, знаходять спільну мову, а потім з'являються контракти. Я подивився статистику Харківського регіону по експорту за минулий рік. 1,5 мільярда доларів. Ми показуємо наші технологічні можливості наших підприємств для того, щоб в першу чергу розширити ринки збиту і увеличити географію поставок. Для этого приглашены более 10 послов у нас подключатся в онлайн. И также Международная торгово-промышленная палата, также представители бизнес-миссий, в том числе наши перспективные рынки – это Ближний Восток и Африка, традиционные рынки Азия и Европа, и представители всех этих регионов будут представлены у нас на выставке. В 2020-му, незважаючи на пандемію та нові умови, бізнес двох країн виріс в 3 рази. Цього року я фокусуюся на тому, щоб збільшити цю кооперацію і підтвердити результати, які були минулого року. Я впевнений, що у 2021 році ми підсилимо наші успіхи в навчанні, захисті та освіті. Є заінтересованість Албанії – це розвиття туризму, інфраструктури. Тому підприємці, які будуть бізнес, які будуть сьогодні участвувати в цьому форумі, вони можуть спокійно розраховувати на взаимоотношения в этих сферах, это точно. Кроме того, Албания является богатым природным ресурсом, поэтому это развитие электроэнергии, гидроэлектроэнергии и солнечной энергии, это привлекает албанского бизнеса с Украины, могут быть заинтересованы в этом.